виступати ніколи. 26 березня сесія обласної ради. Для того, щоб оприлюднити всі рішення, які ми будемо виносити на сесію, це потрібно зробити до 25 лютого. Я ще раз хочу попередити. Ми з вами вже працюємо в цьому режимі, ну, третій рік. І до цього часу мені просто стидно, що керівники підрозділів, навіть департаментів, не знають, що потрібно оприлюднити в себе на сайті рішення, які будуть виноситися на сесію, за 20 робочих днів. Якщо 26 березня, то до 25 лютого ми повинні всі рішення оприлюднити.